Вийшов із парадних дверей свого дому, зробив кілька кроків, а тут вже й пляж. Та й не аби який, а берег Чорного моря. Будинок біля моря без перебільшення – мрія кожного. Та от ціна такого задоволення для більшості українців не по кишені. Адже щоб вашими сусідами навпроти були лише чайки, треба щонайменше викласти 5 мільйонів гривень. Та й для щасливчиків, у яких знайшлися такі гроші, життя не мед, як може здатися на перший погляд. Апартаменти біля моря одного дня можуть піти під воду. Одещина, місто Чорноморськ. Тиждень тому користувачів інтернету приголомшили кадри, зняті квадрокоптером. На цьому відео прекрасно видно масштаби того, що сталося. Вулиця Морська і всі будівлі на ній повільно повзуть у воду. Біля моря були елітні будинки, ймовірно призначені для відпочинку влітку. Разом із ґрунтом по схилу сповзає асфальтове покриття доріг, паркани та прибудинкові території приватних будинків. Будівлі розвалюються на частини. Один будинок упав, від іншого відокремилася прибудова, а через розколи в землі практично неможливо проїхати до баз відпочинку і рибальських куренів, розташованих біля самого моря. Вони, до речі, також під загрозою. Та що найстрашніше, на розколеній навпіл вулиці продовжують жити люди. Деяким із них просто немає куди більше податися. Живемо тут, тому що житла немає. Ну, приходиться, на вулиці вже не будемо ночувати. Я теж був у мера, гроші є, виділені, але роботи поки що ще не почали. Місцеві жителі розповідають, їх проблема давня. Перші обвали почалися ще 6 років тому. За цей час було зруйновано кілька будинків, а дорога просіла на 10 метрів. І тільки після чисельних звернень постраждалих унаслідок зсувів ґрунту, місцева влада розпочала розробляти план укріплення берегової зони. Втім, як часто це буває, коли все було сплановано, постала нова проблема. Де взяти гроші на реалізацію проекту? Адже потрібно було десятки мільйонів гривень. Виділялись гроші неодноразово на берегоукріплення, не в той сумі, в якій запрошував мер. Але гроші щезали в незвісному направленні. Сьогодні, я знаю, СБУ цим питанням займається. Коли ж ситуація вже стала критичною, гроші знайшлися. Проте компанія, яка взялася за виконання роботи, за словами громадськості, не дотрималася технічних норм. До того ж, і роботу не завершила до кінця. Проте перший заступник голови Чорноморська Сергій Беченко переконує, що роботи лише тимчасово призупинили. Гроші були виділені в початку року, але автор проєкту вимушений був із-за активності ползневих процесів приостановить реалізацію цього проєкту. Роботи призупинено, а на Одещину прийшла негода. Вирувала там кілька тижнів тому. Після тривалих злив рівень ґрунтових вод піднявся ще більше і завдав нових збитків людям. Так власникам забудов увірвався терпець. Вони вимагають компенсації за зруйноване житло. Складно й уявити, оскільки це може обійтися державному бюджету. Проте місцеві, які живуть далі від моря, переконані, про компенсацію не може бути й мови. В масштабних сувах звинувачують самих же власників елітних будинків. Мовляв, саме їх віли створили величезний тиск на ґрунт. А це й призвело до підйому рівня ґрунтових вод, які тепер несуть будинки в море. Експерти теж погоджуються. Однією з причин сувів є те, що забудова схилів була виконана з порушенням норм закону. Зокрема, порушену статтю 88 Водного кодексу України. Відповідно до неї встановлюється пляжна зона не менше 100 метрів від води. Тут не може бути ніяких забудов за винятком військових споруд, портів, гідроспоруд та санаторіїв. Тобто будівництво будинку на пляжній зоні заборонено, прямо заборонено кодексом. Про те, що деякі будинки розташовані були навіть на пляжній зоні. Це дійсно порушення і порушення навіть кодексу, не говорячи вже про якісь там підзаконні нормативні акти. Чи знали про обмеження в законодавстві власники елітних будинків, невідомо. Однак юристи кажуть, будь-який дозвіл на будівництво на прибережних територіях визначається відповідно до містобудівної документації. Вона ж затверджується на місцевому рівні. Втім, у міській раді Чорноморська, схоже, ні порушень, ні масштаби лиха поки не бачать. Не піднімайте паніку, тому що ніякого полдома не з'їхав. Никуда, еще слава Богу, понимаете, еще никуда не съехала. У нас есть, существует огромная проблема. Но, я подчеркиваю, вы немножко акценты в другую сторону сместите. Не нужен жареный факт.
Что вы представляете? Продолжается дальше оползень. Да, продолжается. Мы что должны сделать? Місцева влада розводить руками, мовляв, що зробиш, а тим часом вже є чимало постраждалих. І ще десятки сімей можуть опинитися без даху над головою. Разом з тим, правозахисники не вперше пояснюють, приватна власність – це не лише право кожної людини, а й відповідальність. Власник несе певне соціальне навантаження, соціальний обов'язок. І чим більше власність, тим більше обов'язків. І можуть бути інструменти, які не обмежують права власності, але можуть обмежувати види діяльності. Так, спеціалісти не відкидають і того, що самі ж, на перший погляд, постраждалі можуть виявитися винними. Люди через своє бажання жити ближче до моря могли обхитрити закон, через що не тільки самі вже поплатилися, а й наробили шкоди іншим жителям міста. Почався активний процес руйнації ґрунту. В небезпеці вже не тільки перша берегова лінія будинків, а й друга. Ця забудова не просто має забудовою бути зупинена, вона злочинна, бо вона призводить іноді до трагічних наслідків, загибелі людей, знищення майна людей, пошкодження всього помешкання, і це величезні збитки, які потім треба відшкодовувати чомусь державі. Безперечно, необхідно посилити контроль. І, на жаль, оця частина, контрольна функція держави, вона останніми роками призупиняється. Державна екологічна інспекція обмежена в своїх перевірках. Згідно закону про містобудівну діяльність, скорочені функції будівельної, архітектурної, пожежної, санітарної експертиз. І за умови, коли держава на догоду бізнесу вносить зміни такого характеру в законодавство, громадяни цієї держави підпадають під загрозу.